В Ірані після вбивства лідера Хамасу Ісмаїла Гані заарештували понад два десятки осіб. Серед них старші офіцери розвідки, військові чиновники та співробітники військового гостьового будинку в Тегерані, де стався вибух, так пише «Нью-Йорк Таймс». За даними видання, масові арешти свідчать про нищівний провал в сфері безпеки для керівництва Ірану. Адже нездатність захистити країну може стати фатальним кінцем для іранського режиму. Видання додає, наразі розслідування і вистежування підозрюваних проводить спеціалізований розвідувальний підрозділ корпусу вартових ісламської революції.